ви охарактеризували би бюджет на 2025 рік і підвищення податків? Давайте почнемо з підвищення податків. Ну, я не те, що не погоджуюсь, я голосував проти. На мене це божевільне рішення. Дивіться, ну давайте по-перше, ви поставили питання щодо того, а як так можна за одним числом? Так. Ну, я погоджуюсь з вами, а як так можна? Ми сьогодні проголосували в першому читанні. Далі два тижні, не сьогодні, вчора це було проголосовано. Пропозиція скоротити терміни подачі правок провалилась. Таким чином є два тижні на подачу правок. Вчора було в нас 17 вересня, додаємо два тижні, отримуємо вже 1 жовтня. Таким чином тільки подача правок завершиться 1 жовтня. Далі їхній розгляд в комітеті, далі це питання буде винесено в сесійну залу. Таким чином, ну, це, а далі ще навіть в разі позитивного голосування, що президент має підписати. Тобто це, ну, мінімум якесь там 10 жовтня, мінімум. А тепер в мене питання. Ми ж говоримо про бізнес, про ФОПи. А як же так? Ну, тобто, як люди можуть працювати, не знаючи, їм платити з 1 жовтня одні податки чи інші вже? Ну, це насправді це божевілля, так ніхто в світі не робить. Ти не можеш змінити правила гри в футболі на 20-й хвилині матчу. Там до того грало 15 людей, після того 11, ворота змінилися, ще щось. Ну, це божевілля, так ніде не буває. Ми просто знущаємось над власним бізнесом. Це раз. Друге, давайте не про бізнес, давайте про людей. Військовий збір 1,5%, тепер буде 5%. Якщо це буде прийнято в другому читанні. Військовий збір – це те, що платить кожна людина. Кожна. Тобто це платить кожна людина, яка зараз нас чує. З кожної своєї зарплати, з доходів, з продажів, там і майна, чи ще щось. 5. Тобто більше, ніж 3 рази. Ви що, реально думаєте, що є, що з українців ще витрушувати? Мені здається, що з більшості українців вже нема що витрушувати. Яке підвищення податків? Більше того, підвищення податків може мати як результат не збільшення надходжень державного бюджету, а навіть їхнє зменшення. Тому що це не математика. Просто при певному збільшенні податків якась частина бізнесу закриється. Якась частина людей виїде за кордон або піде в тінь. Що ви робите взагалі? Ну, насправді, я шокований цим рішенням. А при тому, що Україна, знаєте, казати, от ви критикуєте, а нам потрібні гроші на армію, потрібні. Але, ну, є купа інших напрямків. Гральний бізнес. Ні, не підвищують податки йому. Транспортування російської нафти та газу. Ми продовжуємо транспортувати російський газ і російську нафту. Ну, тобто Росія з цього заробляє мільярди доларів, вкладає їх в те, щоб нас вбивати. А ми продовжуємо качати їхню нафту, їхній газ своєю територією, причому не збільшуючи свої доходи від цього. Ладно, я взагалі проти цього. Я взагалі проти того, щоб качати їхню нафту і газ. Окей, але я можу зрозуміти, що, наприклад, там Угорщина каже, ну, якщо ви не будете качати нам нафту, ми заблокуємо ваш там рух в ЄС. Або інші наші європейські партнери скажуть, нам потрібен російський газ на зиму. Ладно, ну тоді, якщо так потрібно, то давайте збільшимо ренту. І так, щоб з цього заробляла в першу чергу Україна, а не Росія. Бо інакше який сенс в цьому? Цього не робиться. Взагалі нічого в цьому напрямку не робиться. Замість цього підвищують податки для українців, щоб ще більше з українців витрусити гроші. Я обурений цією політикою «Слуги народу», уряду діючого. І я абсолютно її не приймаю, не розділяю. І вважаю її не просто помилковою, а такою, що працює на ворога, бо вона знищує економіку України. Почули, зафіксували. Будь ласка. Коментар на рахунок обурення. Ну, давайте тоді відверто говорити про те, чому відбулося таке голосування. Адже першочергово цей законопроект був винесений в зал набагато скоріше, на попередньому засіданні. І якби, власне, не політичні амбіції вельмишановного мого опонента сьогодні в ефірі, партії, фракції «Слуга народу», фракції «Європейська солідарність», то, власне, саме тоді був би проголосований. Адже на погоджувальній раді попереднього засідання було прийнято рішення всіма фракціями про те, що через
перемовини з Міжнародним валютним фондом, з іншими нашими міжнародними партнерами. Саме цей законопроект має зайти вчасно і бути прийнятий до 1 жовтня. Інакше ми не отримаємо всього того, що маємо отримати від наших європейських партнерів. Але чомусь тоді колеги наші по фракції і колеги по партії, відповідно, пана Олексія, вирішили проявити політичні амбіції і заблокувати це питання, тому що на погоджувальній раді прийняли позицію: окей, ми голосуємо, але в залі проголосувати вони не спромоглися. І, власне, саме тоді цей законопроект був пішов по процедурі скорочених поправок і, власне, зайшов знову в зал, знову таки. І те, що ми маємо сьогодні, це результат нашої з вами неправильної роботи або чиїхось політичних амбіцій. Ось що стоїть в основі, чому цей закон має... Так, зараз, одну хвилиночку. Чому цей закон має сьогодні саме цю процедуру, яку, до речі, от, ну, пан Олексій каже, що це нонсенс, хоча це не нонсенс, ми вже мали по цій процедурі голосування, так? На початку війни я вже про це сказала, і знову таки були випадки, коли закон мав зворотню дію. Але цей закон в такі умови привів якраз варіант, що Європейська солідарність не проголосувала, хоча на погоджувальній раді погодилася його проголосувати. От і все. Пане Олексію, будь ласка. Я дуже би хотів прокоментувати. Дивіться, ну, по-перше, пані Людмила не є членом погоджувальної ради, і хочу вам повідомити, що ніколи... Це публічна інформація. Да. Ну, я тоді повідомляю вам, що вас Я є членом фракції «Слуга народу», і ми це публічно обговорюємо, так само, як і у вашій фракції. Супер, це круто, що ви обговорюєте на фракції «Слуга народу», хоча, наскільки мені відомо, вас не виключили з фракції «Слуга народу». Мене не виключили з фракції «Слуга народу». Я припинила... Ви член фракції «Слуга народу»? Ну, ви ж знаєте, що членство і членство у фракції, і членство у партії – це різні речі. Мене виключили з партії «Слуга народу». Ну, ви ж бачите, де я сижу, які дії проводяться. Да, добре. Тим більше, коментар був пана Арахамії про те, що... Ще раз? Вас виключили з партії «Слуга народу»? Ну, ви ж бачите, що відбувається, де на табло світиться, ви ж можете перевірити, хто в якій фракції знаходиться. Я не розумію, я якось складно. Ви член партії «Слуга народу»? Ми зараз це питання ні? розглядаємо на ефірі. Ви ж взяли коментар стосовно голосування по законопроекту, який стосується оподаткування. Ну, я ж вам відповіла на це питання. Можете перелистати ефір і прослухати його ще раз, якщо з першого разу не почули. Ну, можна ще раз почути. Ви перемотаєте, дивіться, ви затягуєте важливий час, який важливий для обговорення нам просто... економічного Друзі, питання. Окей, добре. Пані Людмила не дуже хоче відповідати, тоді давайте відповіла. Я ж відповіла, просто ви не хочете почути або ще раз промотати, продивитись ефір. Тим більше ми з вами в залі працюємо, в одному залі, ви кожного дня бачите, хто як працює, хто блокує рішення. Просто вам стало зараз незручно, що я сказала правдиві речі про вашу фракцію. І хто заблокував питання голосування? Я готовий говорити про свою фракцію, але я вас питаю, вас виключили з партії «Слуга народу»? Ви ж почули, я ж відповіла. Мене не виключили з фракції «Слуга народу», ви ж бачите, як я голосую. З партії виключили, це публічна інформація, я її коментувала мільйон разів. Добре, але належність давайте... до партії і до фракції, знову-таки вам пояснюю, якщо ви не знаєте, що це різні речі. В більшості депутати, які знаходяться у фракції «Слуга народу», не є членами партії «Слуга народу». Суб'єктом подання на виборах була партія, але, власне, приналежність до партії не є важливим елементом, щоб бути членом фракції. І ви про це мали би знати, ви ж вже політик не першого року. Дякую. Будь ласка, пане Олексію. Тепер давайте я прокоментую. Перше, ніколи ми не погоджувались на погоджувальній раді голосувати за це підвищення податків. Ніколи. І ніколи не будемо за це голосувати, бо це божевілля. Раз. Два. Звичайно, пані Людмилі, я не суд, я не виношу вироків, але ми бачили відео, як пані Людмила перекидає щось схоже на пакет з грошима через забор свого маєтку в Тернополь, на Тернопільщині, якщо я не помиляюся. Значить, її звинувачує там НАБУ, її помічницю, в тому, що вони брали хабарі за те, щоб відправляти людей за кордон. То, може, для неї це невеликі податки. Це, ну що там, 1.5%, 5%, яка різниця? Якщо податки будуть зняті, то зарплат абсолютно для мене всіх це має людей, значення. Хто офіційно сплачує податки за свої зарплати. І я давайте, будь ласка, про податки Людмила, зараз це дамо важливо. Вам слово. Ні, будь ласка, друзі, Олексію. Давай, дивіться, це дуже важливі речі. В нас в Верховній Раді України склалося ціле таке міжфракційне об'єднання, я його називаю міжфракційне об'єднання СІЗО. Значить, це люди, які мали бути в СІЗО, замість цього вони знаходяться в Верховній Раді. Петро Олексійович сьогодні має провадження по державній зраді. Чому він знаходиться сьогодні у Верховній Раді?
Ну, дивіться, я розумію, що мої слова вам неприємні, пані Людмила, але це не... Ми ж з вами дискутуємо, як колеги, як політики. Я не про приємність абсолютно. Я задаю вам те саме запитання. Чому Петро Олексійович сьогодні знаходиться як депутат в Раді, якщо в нього є... Нас не розуміє глядацька аудиторія. Ну, пані Олексій, вас не розуміє глядацька аудиторія. Я розумію, що вам незручно, ви починаєте викручуватися, як завжди. Перестаньте фантазувати. Добре. Я можу продовжити? Я звертаюсь до ведучої. Будь ласка, Олексію, продовжуйте. Дякую. Я тоді дуже прошу вас, так як я фізично не знаходжусь в студії, мені складно онлайн якось, знаєте, перебивати. Олексію, ми перебивати. Вас запрошували до студії. Дякую. Я не зміг бути у вас фізично. Тому я включаюсь до вас онлайн. І я кажу, що я, будь ласка, пані Людмила може сказати все, що завгодно про мене, про мою фракцію, про кого хоче. Це її повне право. Я хочу сказати громадянам, які зараз нас дивляться. Значить, пані Людмилу виключили з партії «Слуга народу». Значить, партія «Слуга народу» вважає, що є проблемою те, що НАБУ опублікувало відео, в якому вона говорить, що пані Людмила разом з її помічницею брали хабарі за відправлення людей за кордон. Пане Олексій, я перепрошую, але це тема не нашого сьогоднішнього ефіру. Ми говоримо сьогодні про державний бюджет, про підвищення податків, про те, що відбувається сьогодні у Верховній Раді. Це ж відповідає нам на дуже просте питання. Якщо людина отримує хабарі пакетами, то звичайно, що її підвищення податків з 1,5% пане Олексію, до 5% ви добре, ви гарний фахівець юриспруденції, як і в інших галузях. Так, ви знаєте, що людина вважається невинуватою, поки її вона не буде доказана у судовому порядку. Дуже тому ми не будемо нікого звинувачувати. Давайте... Я сформулював дуже чітко, я повторюсь. Це не я, не фракція моя, не партія, а Національне антикорупційне бюро виклало відео, на якому пані Людмила ми бачили її ознайомлення, звичайно, але давайте... Да, пакет з грошима. Я не знаю, що це було. Суд хай відповість. Але я хочу сказати, що коли людина, я не кажу зараз конкретно пані Людмила, а взагалі людина, депутатка, депутат, просто фізична особа, отримує пакетами долари, то тоді, звичайно, 1,5%, 5%, 10% великої різниці немає. Але коли українці отримують зарплатню 10 тисяч гривень, 12 тисяч гривень, 15 або інші доходи порівняні, то для них є велика різниця. 1,5% з них беруть чи 5. І це абсолютно не жарт. Це дуже, дуже серйозно. І тому просто так підвищувати ці податки безкінечно неправильно. Штрафи підвищувати неправильно. І я звертаю вашу увагу ще раз. Не я, а партія «Слуга народу» виключила зі свого складу пані Людмилу після цього скандалу. Не я це зробив. Тобто це їхня партія, не чекаючи рішення суду, прийняла таке рішення і виключила її. Це не був я. Але їхня партія це зробила. Я почула. Думаю, що для глядачів з великою це важливо просто знати. Поваги до дипломатії, знаючи історію мого колеги про партію Януковича, регіонів розкажіть. І все інше, і купа ефірів. Я вам низько кланяюсь за ваш нульовий рівень чоловічності, тобто рівень чоловіка у вас перед жінкою, як на мене, рівень нулю. При всій повазі, були б ви тут в ефірі, поруч стояли б, ми б, напевно, після ефіру мали б довгу дискусію з вами тут в студії, не поїхали б додому. Дійсно, будь ласка, не почули вас? Я кажу, куди поїхали? Додому пані Людмили, де вона гроші через паркан кидала? Ну, точно би не пане Олексію, у вас якась фантазія досить, вибачте, збочена. Ну, при всій повазі, але ви... Ні, з мене збочена фантазія. Чи відео? Ну, давайте я зараз включу відео НАБУ. Будь ласка, включайте, воно є в публічному доступі. Прошу мову. Так, панове, давайте, це не тема нашої сьогоднішньої розмови. Те, що було, те зараз є безпосередньо в відкритому доступі. З цим може ознайомитись кожен громадянин, якщо це потрібно. Цим займаються наші органи. Ми займаємося своєю справою, обговорюємо те, що відбувається
зараз, те, що відбувається зараз у Верховній Раді. Тому повертаємося до податків, повертаємося до бюджету, до того, що відбуватиметься. Пане Олексію, до вас тоді запитання. Який вихід з цієї всієї ситуації ви особисто вбачаєте, якщо ви не підтримуєте нововведення, якщо ви не підтримуєте підвищення податків? Що далі, якщо за це голосують, якщо це підтримують, якщо це впроваджують? Цьому можна якимось чином запобігти? Бо посеред українців, звичайно, є думка про те, що це неправильно. Хтось каже, що так, якщо це потрібно для армії, то ми готові. Але якщо сплачувати, то сплачувати всі, і аби всі українці були в рівних умовах. Ну, але ми розуміємо, що є люди, ті, які проти цього. Що робити? Який ваш вихід? Яке ваше бачення? Дивіться, дуже важливо, щоб кожен відповідав за свої слова. Значить, я зараз, це всього лише 19 секунд, може, хтось не бачив, я от зараз відкрив. Пане Олексію, це не тема нашого ефіру. Ну, проїхали, ну, серйозно. Вас цензура? У нас немає ніякої цензури, але ми займаємо ефірний час, пане Олексію. Ні, я не займаю, це всього лише 19 секунд. Ну, для чого нам це зараз інформація в ефірі? Пане Олексію. Відео НАБУ. Пане Олексію, ну давайте ми будемо вирішувати, що ми будемо показувати в нашому ефірі, що будемо обговорювати в нашому ефірі. Чого? Давайте прокоментую. По-перше, на відео вагітна жінка, яка знаходиться у себе вдома на своєму подвір'ю. Ви бачите там хабар чи пакет з хабарем. Що ви фантазуєте? По-друге, якщо ви дозвольте, я прокоментую те, що ви зараз намагаєтесь мене образити в ефірі. Пане Олексію, перепрошую, давайте дамо слово Людмилі, будь ласка. Насправді, ви іншого не вмієте, тільки ображати, особливо жінок, судячи з вашого рівня розвитку, я бачу, що ну на тому все. Вона відео, вагітна жінка, яка на 33-му тижні вагітності носить під серцем дитину, яку скомпрометували, і яка біжить по своєму ж подвір'ю, я не в когось вдома, я не несу якийсь хабар, про який ви говорите, і навіть статтю, про яку сьогодні говорить НАБУ, абсолютно не має нічого спільного з хабарем. В статті йде мова про перевищення службових обов'язків. І ви про це точно знаєте, тому що немає ні доказів, ні якоїсь доказової бази, ні від НАБУ, ні від САПа, про те, що я була причетна до хабара чи отримання його. І якщо ви вмієте читати, а тим більше вважаєте себе розумною людиною, то, напевно, ви зараз би промоніторили би і зрозуміли, що є розуміння фантазії, те, що у вас зараз відбувається, а є факт. Тому зробіть, будь ласка, офіційне звернення в Національне антикорупційне бюро і отримайте офіційну відповідь, яку потім почнете коментувати. По якій статті сьогодні НАБУ хоче вести розслідування і веде його, по якій статті я сьогодні знаходжуся в судовому розгляді, і це точно не про хабар мова. І на відео було б вам, напевно, соромно говорити про те, ще раз нагадую, що там жінка, яка під серцем носить дитину, яка народилася в мене, дякувати Богу, на жаль, скоріше через терміни, тому що, ну, правда, це був стрес, і нікому не приємно. І я впевнена, що якщо до вас хтось прийде з правоохоронних завтра, післязавтра, ви посміхатися в цей момент не будете. І перестаньте поводити себе так, як ви зараз поводите. Це, повірте, досить некрасиво. Добре, в мене питання до ведучої. Я можу говорити, щоб мене не перебивало? Звичайно, будь ласка, дякую вам слово. Вам дуже. Значить, я повертаюсь. По-перше, з усією повагою, я дай Боже здоров'я вам, пані Людмила, вашій дитині і всій вашій родині. Але, вибачаюсь, не треба перекладати з хворої голови на здорову. Відео, яке я показую, і воно називається, я просто загуглив, Нардепка намагається позбутися хабаря. Це відео Національного антикорупційного бюро України. Я не знімав його, я не працюю там, слава Богу. Це не до мене. Це їхнє відео. І вони його назвали «Нардепка намагається позбутися хабаря». Будь ласка, можете побачити, і там хто куди що несе, що кидає через паркан, не знаю. Друге, це не я, а партія «Слуга народу», в яку входила пані Людмила, виключила її зі свого складу після цього відео. Ще раз, не я.
І виключили її, не питаючи, чи вона вагітна, чи вона не вагітна. Нічого не питаючи, взяли і виключили. Тому якщо ви вважаєте, що це несправедливо, неправильно, напевно, треба це не до мене ставити питання, а до вашої партії. Яка вона вас взяла і виключила зі складу вашої партії після цього відео і після цього інциденту, так м'яко кажучи. Це друге важливе. Третє. Знаєте, коли ви починаєте говорити, це чоловік чи жінка, я вже сиджу в цій сесійній залі певний час. І я бачу ваших колег, Миколу Задорожнього, який мав розслідувати хабарі на фортифікаціях, а його виявили на хабарях самого. Це теж слуга народу. Підозра, я не суд, але підозра є йому за хабарництво. І Одарченко, який тепер нам говорить, що він втік. Оце остання новина. Інший колега, слуга народу, Одарченко, якого звинувачували в тому, що він отримав хабаря. Він теж вніс заставу, теж ходив в Верховну Раду, теж сказав, що він ні в чому не винний. Сьогодні новина, що його вже нема в Україні, він десь перетнув кордон. Ще один ваш колега, Артем Дмитрук, ви його там теж виключали з фракції раніше, чи він сам виходив, не знаю. Але він обирався від «Слуги народу». Теж він якось зник з України після того, як виявилось до нього питання. І тому казати мені, що я жінка, не жінка, чоловік, не чоловік, вибачте, цим не треба прикриватися. Тут кожен несе відповідальність, жінка, не жінка, чоловік, не чоловік, всі однакові абсолютно. Тому що це дуже важливо. Ви почали казати, я кажу податки, ви говорите, бачите, вони безвідповідальні, вони не хочуть підняти податки, а вони потрібні. А я кажу вам, якщо б в Україні побороти хабарництво, якщо б припинити красти з державного бюджету, то тоді не треба буде підвищувати податки. Тоді в нас достатньо буде грошей і на армію, і на все інше. Просто треба припинити хабарництво і крадіжки з державного бюджету України. Оце те, що єдине я вам кажу. І, на жаль, в нас така ціла велика купа різноманітних депутатів, в більшості своїх обраних від партії «Слуга народу». Деяких вони позбавились, як вас. Сказали, ми до неї не маємо відношення, вона тепер не член нашої партії. Деяких так і не позбавились. Але це проблема, величезна проблема в нашій державі. І казати, що її немає, робити вигляд, що це неважливо, це божевілля. Почули. Будь ласка, коментар, будь ласка. Я би, знаєте, як завжди кажуть, своєму оці не бачимо. Знову таки, повертаємося до того, що, напевно, ви коментуєте все те, що зробив лідер вашої фракції Петро Олексійович. От тут, ну, є про що говорити. І там відео такі, що як треба. Знову тепер до відео, яке ви чуєте про... Пане Олексію, ми ж вас вислухали. Я не бачу відео, як він через паркан кидає гроші. Ви бачили тут, що є через паркан? Такого відео я не бачив про нього. Олексію, давайте ми по черзі. Ми ж вас вислухали. Тепер давайте будемо толерантними. Знову таки, повертаюся до питання виключення з партії. Це було моє прохання усне. Виключити з партії, оскільки це політично, толерантно, правильно. Для того, щоб питання назви партії не лунало там, де не потрібно. Я впевнена, що любий би, в тому числі, напевне, пан Олексій, також би прийняв би таке рішення, тому що політично це виглядає правильно. Що стосується виключення з фракції, дивуюся, що пан Олексій, наскільки вміє фантазувати, розповідати, казати на чорне-біле, це, напевно, треба вміти за роки політичної кар'єри, знов-таки, і в партії регіонів, і в будь-яких партіях, які сьогодні є наслідком того, що в Україні сталася війна, які підтримували Росію і тому подібні речі. Про це також дуже багато є відео, які ми можемо зараз подивитися. Але знову-таки, щоб це часу нам тільки хватило. Власне, про фракцію Давид Арахамія сказав таким чином, що допоки йде досудове розслідування, пані Людмила не приймає участі в засіданнях. І це правда. Я вийшла на роботу з 5 січня, а досудове розслідування закінчилося в листопаді попереднього року. До того моменту часу я була відсторонена від виконання обов'язків. Після того, коли публічно дані були оприлюднені, і юристи будь-які, і фракція в тому числі, і ви, пане Олексію, маєте можливість отримати матеріали, побачити, розібратися і зрозуміти, власне, що відбулося, як це відбулося і як я попала в цю історію, то вже б також би тут постидалися би говорити те, що ви сказали. Тому що проти мене немає нічого, ніяких обставин, тільки відео, яке ви бачите, на якому видно, що вагітна жінка біжить по подвір'ю, але вам не дано в житті бути вагітною жінкою, і ви не знаєте, що таке бути вагітною жінкою. І тому коментувати те, що коментуєте ви, насправді некрасиво, тому
що ви не знаєте, що таке стрес в плані вагітної жінки. І тому, коли мене зняло НАБУ ось таким чином і підписало про хабар, то це знову-таки питання, яке ми будемо вже дати в наступному судовому засіданні, якщо це, власне, підписало НАБУ. А я впевнена, що це підписали всі ті, кому дісталося це відео і написали це про хабар, тому що НАБУ на своєму сайті публікувало інформацію про те, що стаття, яку вони мені передбачають, це якраз перевищення службових обов'язків. І ні в якому випадку ніде про хабар не йшла мова, оскільки в них також є оперативні розслідувальні дії, згідно яких чітко зрозуміло, що я ніколи не приймала участь в ніяких зговорах, які би стосувалися хабара чи отримання цього хабара. Ніколи не просила хабара, не заявляла про це і ніде не була на перемовинах, які стосувалися хабара. І мені дуже соромно за вас, що ви цього не знаєте, маючи такий величезний бекграунд подій попередніх скликань ваших і політичних ваших різних моментів, які, ну, насправді, чесно, виглядають паскудно. І зараз, чесно кажучи, ви виглядаєте паскудно в цьому ефірі. Будь ласка, Олексій. Дякую. Дивіться, ну це, чесно кажучи, унікально. Тобто я так розумію, що хабарництво – це нормальна історія для вагітної жінки. Для інших – ні. А якщо, не дай, отак склалося, ну, це вже що це значить, це, то це можливо. Пане я Олексій, думаю, у вас параноя. Я хочу завершити. Я думаю, що дуже правильно було би відповідати за свої дії. І кожна людина, ну, фізичний стан, я маю величезну повагу до жінки і до вагітності. Але я думаю, що не треба казати, ну, якось, знаєте, намагатися, ну, все це перекласти, що це от вагітність, тому можу робити, якби що завгодно. Якби йшло про хабар, то раз. Стаття б, напевне, друге, була про хабар. Друге, будь ласка, я завершую. Значить, друге, ви самі, як ви сказали, подали на вихід з партії. Ну, значить, напевно, ви бачите якусь проблему. І партія задовольнила ваше бажання вийти зі складу партії. Я думаю, що це про щось свідчить. Я це не я. Пояснила. Ну, для мене це дуже важливо. Я просто хочу, щоб люди почули. Я не є слідчим. Я не є НАБУ. Я не є прокурор. І я тим більше не є суддя. Але я є громадянином України. І я дивлюсь на те, що відбувається. І я бачу, як НАБУ оприлюднює справу щодо вас і вашої помічниці. Там ваша помічниця ще проходить по справі, наскільки я розумію. І в чому звинувачують конкретно її, чи в хабарництві, чи в чомусь іншому, я не знаю. Я, звичайно, розумію, що ви зараз кажете, що вона жінка, а значить, я не можу ставити питання. Але це виглядає дивно. Тому що, ну, на жаль, хабарництвом можуть займатися і чоловіки, що буває часто, і жінки, що, на жаль, теж буває. І сказати, що я, так як я жінка, хабарництво бути не може, ну, виглядає трішки дивно. Тому я хочу вам сказати ще раз, пані Людмила, ви просто коли говорите, ви там про мене щось, будь ласка, ви говоріть, що хочете про мене. Я такий, не такий, але на цю принаймні хвилину жодних відео, підозр чи ще чогось по відношенню до мене немає, хоч ваша влада, яку ви приособлюєте тут, слуга народу, шукала на мене все, що могла, бо я не мовчу. Бо дуже зручно було би сидіти і мовчати, і сказати, нормальна розмова, ну що там, ну ходять хабарники по Верховній Раді, які проблеми, ходять ці, дуже зручно просто посміхатися і казати, що це нормально. А я кажу, це ненормально. І я кажу, це неправильно. І за це мене ваша влада шукає як тільки може, але нічого не змогла проти мене знайти. Нічого. Ще раз повторюю, нічого. І навіть будинку, через паркан якого мені кидати пакет, не існує. Бо в мене нема будинку. Ніколи не було. Дай Боже, може колись буде, але немає його. І те, що я став народним депутатом, не дало мені можливість отримати будинок. Тому я з усією повагою, коли, знаєте, я ж, пані Людмила, навіть не хотів підіймати цю тему. Але коли ви почали казати, що там хтось грається на політиці, на податках, а це ж такий важливий момент, то вибачте, будь ласка, ви спочатку в суді, коли я почую, що суд визнав вас невинною, тоді я скажу, ви знаєте, пані Людмила Марченко визнали невинною, вона як невинна особа може мені щось розповісти. А коли я знаю, що вас чомусь підозрюють, чи в хабарництві, чи в зловживанні службовим становищем своїм, і ви говорите мені, як там треба голосувати чи не голосувати, це дуже дивно. І коли ви говорите про європейські практики,
то європейські посадовці, яких запідозрили в чомусь такому, йдуть у відставку. Не просто говорять, там щось десь відбувається, не просто їх виключають з партії, а вони йдуть у відставку, тому що це дуже важливо, тому що це дуже обурливо. І тому що, коли я включаюся на ефіри до громадян України, і перше, що вони кажуть, ви там всі депутати, хабарники, негідники. І пані Людмила, дивлячись вам в очі, я кажу, це із-за таких людей в тому числі, і із-за таких відео, як це, і із-за таких депутатів, як ви, я це чую. І тому мене це обурює. І тому я маю право це сказати в прямому ефірі і свою думку щодо цього. Все. Почули? Пані Людмило, на завершення. Вам і закриваємо цю тему. Я би пропонувала вам з цим спічем звернутися до вашого лідера, знов-таки до Петра Олексійовича, і прокоментувати всі оці речі, чому він знаходиться в парламенті і, власне, в якій партії він є і за що голосує. І перестаньте так різко міняти на собі кепку. Одна влада ось так, інша прийшла влада по-іншому. Дружити лише з тими, кому, з ким, напевно, зручно товаришувати, пане Олексію. А наступного разу, коли запрошують в ефір, Олексію, вас коли запрошують в ефір гостя, то гості... Президентом, яку кепку я поміняв? Олексію, завжди є чітка інформація, хто є гості. Тому, пане Олексію, я би вас рада була бачити тут, а не ось там, волаючи з другої сторони екрану, розповідаючи, фантазуючи такий, ну, те, що... Панове, я... Фантазуючи? Панове, Це відео НАБУ, це моя фантазія. Там нема пакету, подивіться відео. Ну що ж ви перестаньте оці, зніміть окуляри, про які пакети йде мова? Завершуємо, із відео завершуємо.